Австралійська поліція виявила наркотиків на 13 мільйонів доларів. На Сіднейській митниці прикордонна служба охорони та місцева поліція затримали партію героїну вагою у 200 кілограмів. Вантаж перебував у багажному відділенні у 4 картонних коробках, обшитих тканиною і упакованих у поліетилен. За документами, в коробках везли сухофрукти. Представники правопорядку вважають, що знахідка відправлена контрабандою з Афганістану. Наразі ведеться розслідування.